Будет проходить в Москве, в Лефортовском суде. По моей информации, все моряки будут непосредственно привезены в суд. Скорее всего, суды займут несколько дней. Негайно звільнити 24 українських моряка вимагає від Росії і Євросоюз. Відповідну заяву опублікувала речниця зовнішньополітичної служби ЄС Майя Косьянчич. Також вона закликає відпустити додому незаконно арештованого кримсько-татарського активіста Едема Бекірова, Павла Гриба та інших політв'язнів. Євросоюз знову повторює, що всі незаконно затримані українські громадяни на Кримському півострові та в Росії і члени екіпажу суден, захоплених Росією 25 листопада, мають бути негайно звільнені. Міжнародні спостерігачі з прав людини повинні отримати повний, вільний та безперешкодний доступ на Кримський півострів. Повітряний нагляд від США. Літак Військово-повітряних сил Америки стежить за ситуацією в Чорноморській акваторії. Особливо за маневрами російського ракетного есмінця. НАТО підвищили пильність патрулювання Криму через захоплення росіянами українських моряків в листопаді минулого року. А також, чому гордість окупантів шосе Таврида перетворилася на трасу смерті та скільки іще бешкетуватиме потужний південний циклон в Чорному морі, дивіться в нашому огляді. Повітряна місія в районі Чорного моря. Літак військово-повітряних сил США напередодні кілька годин поспіль кружляв поблизу окупованого Криму. В районі Севастополя він наближався до узбережжя на відстань близько 46 кілометрів. При цьому американський літак не порушував так званий морський кордон Росії. Саме в цей час до Севастополя йшов на ремонт російський есмінець «Североморськ». Активно моніторити ситуацію в акваторії Чорного моря американці почали з початку анексії Криму. Ситуація загострилася 25 листопада минулого року після захоплення росіянами 3 українських кораблів та 24 моряків. Востаннє військовий літак США патрулював територію анексованого півострова наприкінці грудня минулого року. Судноплавство Керченською протокою призупинили до кінця тижня, а все тому, що там лютуватиме південно-західний вітер силою 15-18 метрів за секунду. Принаймні так пояснюють перекриття в Росморрічфлоті. За словами синоптиків, над Кримом знаходиться циклон. Він приніс із собою досить сильний вітер, що переходить у дощ, ожеледь та туман. Траса смерті. Гордість окупантів. Федеральна траса Таврида у Криму після снігопадів перетворилася на ковзанку. Автомобілісти скаржаться, їхати швидше, ніж 50 км на годину смертельно небезпечно. Дорогу ніхто не чистить. Льодяні горби розвертають машини на зустрічну смугу. Окрім зальодянілості, автоводії скаржаться на повну відсутність інфраструктури на трасі. Її відкрили поспіхом. Там немає ні заправок, ні магазинів, ані туалетів. Ба більше, на дорозі майже відсутні дорожні знаки. Наталя Барська, Заман, АТР. Повернення на батьківщину. Український моряк Андрій Новічков, який 2 роки провів в іранській в'язниці, прилетів в Україну. У 2016 році Новічков підписав контракт на роботу на іранському судні «Арізу». Старшим помічником капітана йшов у рейс, аби заробити гроші на лікування хворої матері. А вже наступного року українця звинуватили у вбивстві матроса того ж судна. Як вдалося визволити Андрія Новічкова, наша Олена Стецюк розповість далі. 8 ранку, аеропорт Бориспіль. Журналісти в очікуванні рейсу Тегеран-Київ. На батьківщину повертається український моряк Андрій Новічков, який 2 роки провів в іранській в'язниці. Окрім журналістів, у ВІП-залі нікого. Виходить Андрій у супроводі представників зовнішньої розвідки, а також МЗС і омбудсмена. Їм і дякує за звільнення, а також особисто президентові Порошенку. Каже, почувається добре, з журналістами не говіркий. Затримали на пароході, прийшли, попросили вийти, сказали, що їдемо в гостиницю, знімають з парохода. Завезли в суд, завели в кабінет, сказали, убийця, пішло. Все, вивезли, закрили, посадили. А посадили, бо за бортом опинився його підлеглий іранський матрос. Мовляв, після конфлікту з Андрієм тіла іранця так і не знайшли, а Новічкова звинуватили у вбивстві. Аргументи українця щодо невинуватості не чули. В чужій країні йому загрожувала смертна кара, повішення. Тепер українець згадує інцидент неохоче. Каже, ні в чому не винний. Це специфіка їхнього народу. Тобто, скажімо, шаги, предпринятые без обдумывания, подвергающие жизнь максимальному риску, не всегда выходят нам бесплатно.
То есть человек, который выпрыгивает за борт на ходу в холодную воду, не раздумывая, я считаю, что таким точно не место в море. Усі ці 2 роки звільнення українського моряка добивалися як активісти, так і чиновники та дипломати. Він навіть оголошував голодування. Як вдалося повернути Андрія Новічкова, розвідка розголошувати не хоче. Єдине – це був обмін на іранського шпигуна. Громадянин Ірану, якого президент своїм указом помилував, вже перебуває на території своєї країни. Він повернувся раніше туди, о 12 ночі. Навіть раніше, ніж Андрій? Так. А коли повернувся? Сьогодні о 12 ночі. На малій батьківщині в Одесі на Андрія чекає 82-річна бабуся. Про подальші плани чоловік відповідає стримано. Спочатку домой, а потім посмотрим. Заработать треба. Надо немножко долгов роздати. За 2 роки поднакопилось. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР. І про ситуацію на Сході. Обстріли наших позицій почастішали. З початку доби зафіксовано 3 випадки порушення режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ. Причому 1 раз ворог застосував зброю, заборонену Мінськими угодами. Окупанти відкрили вогонь з мінометів калібру 82 мм в районі населеного пункту Жовте на Луганському напрямку та з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі селищ Водяне та Павлопіль на Маріупольському напрямку. Жоден український військовий не постраждав. Ренат Ахметов та Сергій Льовочкін засвітилися у справі Манафорта. Команда спецпрокурора Мюллера розслідує, що саме пов'язує українських олігархів та керівника передвиборного штабу Трампа, а свого часу ще й політтехнолога Януковича. За даними одного з американських телеканалів, Манафорт міг передати Льовочкіну та Ахметову дані соцопитувань передвиборчого штабу майбутнього американського президента. Тепер Міністерство юстиції США просить команду спецпрокурора з'ясувати, чи причетні українські олігархи до ймовірної змови Росії та команди Трампа під час передвиборної кампанії. Адже маючи тісні зв'язки з Москвою, вони могли передавати в Кремль дані про американські вибори. В прес-службі Сергія Льовочкіна вже заявили, ніякої інформації про президентську кампанію у США він не отримував і до справи Манафорта не причетний. Про інші події у світі дивіться в світовому огляді. Спроба зупинити шатдаун. Палата представників США проголосувала за закон, який дозволив би виділити гроші бюджетним установам і відновити їхню роботу. При цьому в ньому не передбачено коштів на будівництво стіни на кордоні з Мексикою, як того вимагає Дональд Трамп. Та наймовірніше, далі нижньої палати цей закон не піде. Річ у тім, що тепер його має проголосувати Сенат, а більшість там – це республіканці, які підтримують президента. Починаючи з 21 грудня, американські законотворці не можуть схвалити державний бюджет на 2019-й. Найбільше суперечки саме довкола необхідності виділення грошей на будівництво стіни на кордоні. Через це у США 3-й тиждень не працюють частина уряду, низка державних установ, музеї тощо, адже не можуть отримати фінансування. Сотні тисяч працівників змушені були піти у відпустку за власний рахунок. Російський слід розхитувати ситуацію у Франції можуть з-за кордону, вважають у французькому уряді. Запідозрили, що рух жовтих жилетів якось пов'язаний з Росією, а тамтешні пропагандисти всіляко заохочують французьких радикалів до насильства. За словами речника французького уряду, найбільше занепокоєння викликає сама подача матеріалів на російських телеканалах. Жовті жилети протестують з середини листопада, зокрема невдоволені високими тарифами та зростанням цін. Не завжди акції мирні. Минулої суботи протестувальники у Парижі знову щепилися з поліцейськими і влаштували бешкет на вулицях французької столиці. Піймали відправника. В Австралії затримали чоловіка, котрий розсилав пакунки з підозрілим порошком до дипломатичних відомств 16 країн. Консульства і посольства у Сіднеї, Канбері та Мельбурні отримали загалом 38 посилок. Всередині, як з'ясували експерти, був азбест – мінерал, який використовують у будівництві чи для виробництва вогнетривких матеріалів. Навіщо чоловік розсилав його дипломатам, невідомо. Тепер йому загрожує до 10 років в'язниці. Звинувачують чоловіка в розсилці небезпечних речовин поштою, що є федеральним злочином. Анна Макаренко, Заман, АТР.
Літаки не літають. У 3 великих німецьких аеропортах скасували майже всі рейси через страйк працівників. Це литовища у Штутгарті, Дюссельдорфі та Кьольн-Боні. Виконувати роботу відмовилися переважно ті, хто відповідає за безпеку перевезень пасажирів та вантажів. Через це приблизно 110 тисяч пасажирів не зможуть вилетіти чи прилетіти у пункти призначення вчасно. Страйкарі вимагають, зокрема, щоб роботодавці однаково по всій країні оплачували роботу працівникам, що оглядають пасажирів та вантаж. Це 20 євро за годину. Зараз у різних частинах Німеччини зарплата у персоналу литовищ призначається по-різному. Страйкувати 3 аеропорти будуть до півночі. Ми дуже задоволені тим, як усе відбувається. Страйк ми оголосили завчасно, щоб і авіакомпанії, і пасажири могли внести корективи у свої плани. Усі рейси, окрім кількох, скасовані. Це таке попередження від нас. Нас підтримали працівники, і це чітке послання роботодавцям. Я б хотіла потрапити на відкриття чемпіонату світу з гандболу сьогодні ввечері. Я подумала, що зможу спокійно собі полетіти. А тут таке відбувається. Звісно, я не розумію їх, а вони не можуть зрозуміти нас. Знову в Україні. Томос про автокефалію Православної церкви України повернувся з Константинополя, куди його возили для представлення в Святій Софії для підписання всіма членами священного синоду на Фанарі. Сьогодні ж сувій Томосу вже демонстрували вірянам у Свято-Покровському кафедральному соборі у Рівному за рішенням предстоятеля ПЦУ Епіфанія та з дозволу його святості Філарета. Тисячі мешканців Рівного та області прийшли до собору на власні очі побачити документ Вселенської патріархії про незалежність православної української церкви і почути слова тих, хто виборював свободу української церкви. Але ми, як вірили в те, що ми отримаємо Томос в 92-му році, коли мало хто вірив, що це можливо, а ми вірили в те і досягли. Так само ми віримо, що ми об'єднаємо в Україні все православ'я, єдину українську православну церкву. Якщо не буде в Україні незалежної церкви, то держави як такої української теж не буде. Ось він. Томос, який чекали покоління українців. Томос, який дарував українській церкві автокефалію. Томос, який заклав духовний фундамент під державотворення України. Томос, який дорівнює акту або референдуму про незалежність України. І сьогодні ж після молебна патріарх Філарет вручив Петру Порошенку орден Андрія Первозванного, як підкреслив його святість Філарет, за активну участь в процесі отримання Томосу про незалежність Православної церкви України. Рішення нагородити президента, голову Верховної Ради та ще кількох державних діячів ухвалили ще 15 грудня у Софії Київській, коли проходив об'єднавчий собор. Зниклі цінності. Міністерство культури не дорахувалось 10 предметів мистецтва, які Києво-Печерській лаврі передали на зберігання 20-30 років тому. Востаннє ревізію проводили у листопаді минулого року. Загалом на зберіганні у лаврі перебувало 829 предметів. Зниклі предмети вже шукають правоохоронці. Станом на сьогодні відсутніми залишаються 10 предметів, місце знаходження яких не встановлено. Про це було поінформовано правоохоронні органи. З оглянутих предметів 253 відреставровані, 65 потребують реставрації, а 2 з них знаходяться у аварійному стані. Предмети з числа тих, що не використовуються в релігійних обрядах, за результатами перевірки рекомендовано повернути до державної частини Музейного фонду України. 85-річний ювілей сьогодні відзначає перший президент незалежної України Леонід Кравчук. На свій день народження він презентував книгу «Перший про владу». У книзі Кравчук досить відкрито критикує владу та описує процеси у суспільстві, що відбувалися під час отримання незалежності у 1991 році. Про який подарунок мріє на свій ювілей Леонід Кравчук та як зберігає гарну фізичну форму, розповів моїм колегам.
Аби привітати першого президента України Леоніда Кравчука вишуковується черга. Бадьорий та усміхнений Леонід Макарович ділиться своїм секретом. Як у 85 залишатися активним та здоровим. Я рухаюсь. Життя – це рух. Я цілий день рухаюсь або тілом, або головою. Я займаюсь в силу спортом. Ходжу в зал, спортивний зал. Да. Ходжу по вулиці, у мене два собачки, я 1,5 години вранці і 1,5 години ввечері на вулиці гуляю. На своє 85-річчя Леонід Кравчук презентує книгу «Перший про владу». В ній критикує владу, що є в Україні від часів незалежності, олігархічні клани. Не забув і про себе. Можу тільки сказати точно, що найбільше там персональних, набагато більше відвертих оцінок, ніж було це раніше. Ви побачите переліку прізвищ людей, які, я думаю, з великим інтересом прочитають про себе. Це не просто спогади. Тим вона відрізняється від інших, що, знаєте, мемуарної літератури, де пише, що я був там, де в вигляді щоденників. А тут просто аналітичний всяких, кожен конкретний крок у житті нашої країни, нашого суспільства, він висвітлює, дає цьому аналіз і перекидає, повторює, так сказати, погляду майбутнього. Леонід Кравчук півстоліття в українській політиці. Він один з тих, хто бажав розвалу СРСР і незалежності для України. Одні називають його батьком української незалежності, інші ж звинувачують у великій інфляції в 90-х роках і передачі значної частини Чорноморського флоту Росії. В роки президентства Кравчука стали популярними валізи на колесах, так звані «кравчучки». Про них і про Кравчука розповідали анекдоти і цитували його відомі фрази. Одні з них «маємо те, що маємо», та «той, хто у 90-х їздив із Кравчучкою, нині має свій бізнес, а хто бігав із прапором, той бігає з ним і досі». Свій строк президентства Кравчук не добув до кінця. Підписання угоди про здачу ядерної зброї у 1993 році викликало різні реакції у суспільстві. Через це він оголосив передчасні вибори і програв їх Леоніду Кучмі. В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу АТР Леонід Кравчук розповідав про ставлення до зміни в Конституції створення Кримсько-татарської національної автономії. Сказав, що ухвалити саме національну автономію треба було ще в 96-му році. Скажімо, приймаючи Конституцію і розділ щодо Криму, ми знаємо, що це приймається не на сьогодні. Ми знаємо, що це не буде завтра.